Вітаю вас, телеглядачі і радіослухачі. Я автор і ведуча Наталка Поляниця. Запрошую вас під абажур. Отже, вже зовсім скоро православні християни будуть відзначати велике свято, Великдень, Пасха, Воскресіння Христове. Я так собі гадаю, що, напевно, господині вже приготували великодні кошики, вже поклали туди пасочку духмяну, вже поклали туди писанки, крашенки, різні наїдки, накрили рушничком вишиваним і готові йти вночі до церкви. Сьогодні ми у студії під абажуром будемо говорити про те, як святкують Великдень сучасні українці. Я запросила до студії протоієрея Олега Макаровського. Він є благочинним Старосинявського району Української православної церкви. Я рада бачити його сьогодні тут. Вечір добрий. Доброго вечора. Добре. Дякую за запрошення. Шановні краяни, дорогі у Христі, браття і сестри, шановна пані Наталя, звичайно, приємно сьогодні з вами зустрітися і поговорити на таку актуальну тему. Так, звичайно, дуже хочеться дізнатися. От дивіться одразу ж, та, очі Олеже. Я сказала, та, Воскресіння Христове має назву Пасха, має назву наше таке малозвучне українське Великдень. Та? Ну, з чим пов'язані усі ці назви? Ну, дивіться, Воскресіння, як би зрозуміло, це завершення земного життя Спасителя, перед тим Голгофа, смерть, похорон і апогей, перемога життя над смертю, Воскресіння. Звичайно, Пасха – це від древньоєврейського песех, перехід. Перехід від смерті до життя. От єврейський полон єгипетський і вихід з полону з Єгипту, і оця 40-літня мандрівка, і перед тим оце помазання ангелом на одвірках, коли, значить, ангел смерті оминав єврейських первенців, вражав єгиптян, а оминав єврейських первенців. І таким чином пройшов мимо, перехід, пройшов від Песах, якби... І маємо Пасху. Пасха. Пасха. Тобто Пасха – це хліб. Це Великодній хліб. Великодній Пасха. Хліб, який ми освячуємо для... Ми про це будемо говорити ще. І Великдень, так? Великдень – це, ну, це взагалі... Свято-свят. Свято-свят – це наше українське надбання, так би мовити, таке вже лінгвістичне, сакральне. Це... Мені здається, болгар теж є в них там. Так, це великий день. Так. Це дійсно день великий, день світлий, день радісний, тому що це день, який дарує нам надію. Надію, що смерть, земна смерть, це не кінець. А це три крапки. Це продовження. Це щось. Що символізує собою це свято? Тобто і трохи історії, і будемо ще говорити, звичайно, і про сучасність вже. Тому що є певні такі, щось, є церковні якісь певні традиції, є народні традиції. Воно все вже в сучасному світі переплелося, ми будемо про це говорити. Давайте, що символізує собою Великдень? Ну, дивіться, давайте почнемо все ж таки з того, що от завершується піст. Страсна седмиця. Це особлива неділя, тиждень особливий, час особливий. Страсний тиждень. Страсний от тиждень, ще буквально от декілька годин і все. Так. Це час, коли відбувається богослужіння за особливим церковним чином і звичаєм. Це Страсний четвер. Це плащаниця, похорон Христа. Ось. Тобто це спомин про останні дні земного життя Спасителя нашого. І церква, так би мовити, якби, ну, кажучи сучасною мовою, відкручує це все в історичній пам'яті людства і знову повертається до тієї події. Події, яка мала таке от знаменне, таке сакрально-містичне значення в житті роду людського – Голгофа. А Голгофа – тире це Пасха, це Воскресіння. Тому древні оці і ранні вчителі церкви, от, зокрема Іриней Ліонський, там в нього є такі досить такі влучні, духовно сильно сказані теологічні такі речі, він поділяє якби смерть на два етапи. Смерть сприймає як розділення душі і тіла, але страшніша смерть духовна, не розділення душі і тіла, а розділення душі і Бога, вічна смерть. І от Христос
те, що не могли люди зробити до Сина Божого і Сина Чоловічеського, Ісуса Христа. Христос зміг це зробити. Христос зміг перейти той етап, і смерть отим своїм жалом чи клином не змогла розділити божественне і людське в ньому. Він зміг це зберегти, тому та Христос воскрес швидко, на третій день. Тому що оця Гефсиманія, молитва Гефсиманська, пам'ятаєте слова? Він казав: «Господи, як людина, нехай омине мене ця чаша». Тобто пройде мимо. Так, він так. Теж тривожився, його теж смерть турбувала майбутнє. Але кінцева фраза його все ж таки: «Нехай буде Отче твоя воля Божа, так, а не так. моя». Тобто людина, людське тут в гармонії з Божественним. І тому смерть не змогла розділити, що властиво по природі вона собою і являє. Смерть – це розділення. А в ньому цього не вийшло. І тому Господь так швидко воскрес, ну, в розумінні нашому людському, на третій день, тому що всі усопші чекаємо другого пришестя Господнього, воскресіння із мертвих, як читаємо це в символі віри. Чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. У церкві вночі іде святкове богослужіння. І чому саме от зустріч отого Великодня, Воскресіння Христового, це свято, ми зустрічаємо вночі саме? Ну, бачите, ніч – це темрява. Темрява, це пітьма. Ніч – це, так би мовити, знову ж таки символ чогось невідомого, чогось такого непізнаного ще. А світло – це той тунель чи той коридор, яким ми можемо вийти з того середовища, з того оточення, в якому ми знаходимося. Схід ім'я йому – це по Євангелію. Образно кажучи, що схід, Господь і є сонце, сонце правди, сонце життя. Тому Господь і своїм воскресінням якби проклав отой шлях, той тунель, так би мовити, через ту тонку таку, невидиму, незриму стіну, але надзвичайно міцну стіну, яка різнила, яка роз'єднувала людину і Бога. Якщо охарактеризувати коротко дохристиянські оці очікування, то фактично, можна так сказати, словами древніх, був Бог і були люди. І вони були окремо, порізні. А Господь це поєднав. Господь, який послав свого Сина єдинородного, ну, тобто, оце, Сина Божого, оце, який став Сином людським. Наскільки я розумію, оце зустрічі, тобто ми вночі почуємо, та, Христос воскрес, так, і скажемо, воістину воскрес, та, що це дійсно оце йде поєднання тьми і світла. Ну, в нашому світосприйнятті людському, знаєте, звичайно, ніч, і тут раптом світло. Ну, от, як, до речі, в Єрусалимі теж напередодні Пасхи Єрусалимський патріарх виносить цей благодатний вогонь, який появляється, там його перед тим обшукає, стражиться, щоб він не мав ніяких, ну, ніяких там речей на предмет там запалювання. Які б запалили. Так, так, і він там молиться і виносить, значить, з гробу Господнього оце світло, яке в перші хвилини, так би мовити, ще не матеріалізувалося, воно ще духовне, воно не опалює навіть, розумієш, а потім воно набирає тих властивостей земних. Тому це уява наша, якби, світогляд людини. Але церква ще сприймає тут духовне світло, розумієш, то світло, яке нас чекає там, у вічності, до якого через своє воскресіння Господь Бог нас покликав і проклав шлях, так би мовити, своєї смерті. Тому смерть і воскресіння, Голгофа і воскресіння, вони пов'язані. Апостоли, до речі, дуже щиро і впевнено стверджували всі, як правило, апостоли, що це було особливе для них відчуття і особливе враження, яке вони пережили, смерть Христа, Голгофа і воскресіння. Вони ж розбіглися всі, один Іван там здаля десь спостерігав за цією картиною. Всі розбіглися, всі були вражені. Тому що смерть сприймаємо як тупік. А Господь каже ні. Як кінець. Так, як кінець. Далі більше нічого не може бути просто. А Господь каже ні. Господь каже, що смерть – це двері. Що смерть – це не кінець. Так, оця стіна міцна, незрима і тонка, але надзвичайно міцна, як граніт, яку між нами збудував князь тьми, князь світу земного, Люцифер,
ім'я світле його було, теж, до речі, до гріхопадіння, ну, якби до повстання проти Бога, Люцифер, в перекладі з латинської мови, це світлоносець. І от він побудував оцю стіну, яку Господь, якби, ну, зсередини зруйнував. І фактично церква нам цю модель і пропонує. Зруйнувати зсередини людини гріх. Сама людина повинна приймати участь в власному спасінні. В тому шляху своєму, правда? Так, в допомозі Богові. Це програма «Під абажуром». Я сьогодні розмовляю з протоієреєм Олегом Макаровським про те, як святкують Великдень сучасні українці. І от, власне кажучи, йдучи на нічну службу та йдучи до церкви, щоб посвятити і пасочку, і різні наїдки, які є в кошику великодньому, господиня складає цей кошик, так? Чи є якісь такі речі, які обов'язково потрібно класти до великоднього кошику? Або такі, які ні в якому разі туди не кладуться? Ну, дивіться, церква не рекомендує, почнемо з того, що якби не рекомендується. Так. Спиртні напої, от такі якби речі. Вважається там, наприклад, якась там марка вина, що вона начебто церковна, то її можна покласти. Так. Є традиційні наші, традиційні українські прекрасні страви, наїдки, напитки, які освячує церква. Ну, це, звичайно, хліб. Великодній хліб, пасхальний, це Пасха, наша Пасха. Це Пасха, яку печують з молитвою домогосподарки, дружини, доньки, матері. Ось випікають з молитвою, з щирими світлими побажаннями, мріями. От. Так, Пасха. Пасха. Крашенки. Крашенки. Або писанки. Так, писанки, так, українські писаночки. Ну, якщо їсти, то, звичайно, м'ясні страви. Це і ковбаска, і сир, і масло, і сіль. От дружина, Матушка Марія, вона завжди кладе сіль чуть-чуть. І маслко є там, і м'ясні наїдки. Ковбаски. Ковбаски. Все є. Так, все те, що необхідно сказати людині в її фізіологічному, біологічному житті. Ось. Все те, щоб це все кладеться в великодній кошик. Так, і кладеться за звичаєм, за традицією. Є молитви, є чин освячення великодніх всіх цих страв, наїдків цих. Ось, освячення, благословення. Ну і під час цієї великодньої ночі також освячується, ви говорите, та свяченою водою ті самі і наїдочки, які є у великодньому кошику, і так само людина, яка принесла. Звичайно, людина. Що це означає? Людина – це основний суб'єкт. Освячення священною водою під час зустрічі великодньої церковного життя. І в тому числі, зокрема, під час пасхалі, під час пасхального богослужіння. Людина освячується, ну, почнемо з того, Наталя, що наш організм то ж з води складається. Ми Христос в Йордані хрестився, і ми приймаємо таїнство хрещення, спомин Господнє хрещення. Тобто це є певне очищення від гріхів? Це і очищення від гріхів, це так би мовити, така містична дія, сакральна дія, яка символізує, означає і дарує нам якісь духовні сили і в той же час обнадіює нас, розумієте, тим, що ми от оновлені. Як Пасха, бо ж Пасху ми зустрічаємо щороку, і знову буде Пасха, дасть Бог дочекати. Ось, Пасха, вона, так би мовити, одна, але в часі вона відзначається щороку. Ну, так само, як і освячення води, щоразу ви, як священники, щоразу йде освячення. І тому от всі ці люди приходять з цими кошиками, в цьому гарному нашому українському строю, вишиванках, значить, з гарним настроєм, звичайно, з вірою в серці, з молитвою на устах, тому що важливо ж не тільки, знаєте, кошики, що є чудово, прекрасно, я вітаю це наш обряд, це наша ідентичність. До речі, а завжди так було? Завжди з кошиками приходили? От що говорить релігієзнавство, що говорить історія? Адже Великдень – це достатньо давнє абсолютно свято, найдавніше.
Ну, традиції є різні, звичайно. У кожного народу свої традиції є. Наша традиція древня досить, ця традиція кошики, писанки, ось, паски. Вона чудова традиція, вона прекрасна. І дуже гарна. І дуже гарна, так. І вона мила, мила серцю, вона дійсно наша така, знаєте, ідентична. Мені здається, тут якраз і поєдналися от те, про що ми говоримо, і церковні традиції, та якісь народні традиції. І навіть в тому числі і дохристиянські традиції, які церква прийняла, тому що я завжди кажу прихожанам, що церква – це не цегла, церква – це люди. Основний скарб – це люди. От коли мене питають, кажуть, там отче чи батюшка, кажуть, які там у вас в храмі є ікони цінні, старовинні. Що найцінніше у вас є в церкві? Я довго не думаю. Яка найцінніше – це прихожани наші, наші люди. Ось, це їх а знаєте, уста, я би ще хотіла знати вашу думку. З приводу того, дивіться, ви говорили про те, що потрібно підготуватися до зустрічі Великодня. Та? Ну, і є, звичайно, люди, які віруючі, глибоко віруючі, які дійсно і постилися 40 днів, і правильно страсний тиждень провели, і не були в цей період в якихось там зайвих веселищах. Та? От. А є, скажімо, люди, бо сучасні українці, вони дійсно різні, ті, які сприймають Великдень, більше як якась традиція роду, традиція народу. Ну, тобто, я про що? Що вони весь цей період жили, не робили якогось зла, жили звичайним своїм життям. Та? От. Але коли вже настає це свято, напередодні вони так само пекли паски, вони так само роблять крашенки, вони так само печуть чи купляють ковбасу і так далі. І так само готують великодній кошик, і так само йдуть вночі до церкви, аби посвятити це все. Чи розділяє якось церква, по-перше, цих людей? Або що вони роблять так чи не так? От мені оця думка важлива ваша. Не розділяє церква. Це не природа церкви розділяти. Угу. Про те, що розділяє, ми вище сказали. Розділяє смерть. Душу, тіло і людину, її душу, і Бога. Церква намагається навпаки. Христі об'єднати. Угу. Ну, прекрасна є традиція, це читання, повчальне слово Івана Златоустого на Пасху, коли сказано, що той, хто прийшов вранці, зранку трудитися, отримав одну нагороду, той, хто прийшов в полудень, і той, хто весь день оминув праці, а прийшов вже під закат, під закінчення трудового дня, отримав ту саму нагороду. Немає різниці. Там такі чудові слова, що хто постив і не постив, прийдіть. Тобто трапеза мається майже духовна, тому що Пасха, як і піст, це не тільки шлунок, це не тільки їжа, це духовне наповнення, це молитва, це ісповідь причастя, це добрі справи, віра без діл мертва, апостол Яків, чудові слова, просто нам треба їх навчитися приміняти в практичній площині, так як і душа без тіла, тіло без душі мертве, так і віра без діл мертва, апостол Яків, соборне послання. Тому церква не робить різниці, Христос воскрес. Все. Для усіх. Для усіх. І для праведників, і для грішників. Ми всі діти. Ми продовжимо з очі Олегом нашу розмову відносно того, як зустрічають українці Великдень і Воскресіння Христове. Та мені дуже цікаво, як зустрічає його родина, до прикладу. Сподіваюся, що отче нам зараз про це розповість. Але спочатку я би хотіла ще сказати, що переді мною людина, яка побудувала вже, як то кажуть, з нуля. Не один храм, один із них – це в храм у Старій Синяві, Свято-Покровський храм. І зараз будується також, я здивувалася, що отче будує ще один храм, і тут у нас у Хмельницькому мікрорайоні Озерна. Правильна назва, ви настоятель цього храму. Так, настоятель храму, покладення пояса Богородиці. Богородиці, так. Це древнє свято, ще з часів Візантії походить. І дай Боже вам його збудувати, щоб все там було у вас гаразд. Але я пригадую, тому що мені довелося побувати у Старій Синяві, і пригадую той храм Свято-Покровський, який ви збудували для своїх прихожан. І все зроблено абсолютно з любов'ю.
З прихожанами. З прихожанами. Збудували для прихожан з прихожанами. Правильно, звичайно, з прихожанами. З людьми. Так. І ну, все зроблено дійсно з любов'ю до Бога, і з любов'ю до людей, і у вас там і сад, і у вас там є і музей старожитностей є, і у вас там є і хрест, до речі, пам'ятник Голодомору, і Небесну Сотню ми там згадуємо, революцію. Я просто кажу от про те, що дійсно цей храм не тільки як місце для богослужінь, для того, щоб приходили на церковні свята, так, а це й також місце, де люди приходять і от на державні різні або трагедії якісь відбуваються, або дні пам'яті, вони також там і усі разом. Ну, храм завжди відігравав. Храм – це будівля, це культова споруда, бо, тому що церква, еклезія, з грецького походить це слово «зібрання». Але храм завжди відігравав в житті українців, людей, українців, зокрема України, дуже важливе значення і місце. Завжди таке щільне місце і важливе це був храм. І були біля храму і зібрання, і якісь були невеликі місцеві майдани, як класика, на Майдані біля церкви, революція йде, хай шабан усі гукнули, але там воно буде. Це ж шкільної програми, пам'ятаємо. Розумієте, церква – це осередок життя. Життя духовного, життя просвітницького, культурного. І от зараз, коли ми вийшли на етап, на цю стадію помісної церкви, отримали Томос, це якби документ нашої зрілості. Тому що, яка прихожана, Томос на хліб не маститься. Це інша річ, це річ на далеку стратегічну перспективу. Для дітей, для онуків, навіть онукам, для усвідомлення того, хто ми є. Підвалини духовні, які ми закладаємо в державотворення. Тому що ці речі пов'язані. Церковна незалежність, державна незалежність. Розумієте? Ось. Тому церква завжди була осередком духовно-культурного, ментально-ідентичного життя нації. Але знаєте, що ще от у вас цей храм, який у Старій Синяві, він у вас є осередком, волонтерським осередком. У вас там на території є столова, я її бачила, трапезна, та правильно? Столова, от, і там жіночки на чолі з матушкою Марією та збираються і для наших воїнів роблять різні смаколики на схід. І так само це і буде, і зараз будемо, на Великодні свята. І зараз от ми відправили буквально от на днях декілька відер вареників, пельменів, тому що вони питають, от кажуть там, отче там, піст. Ну, який піст? Для хлопців на війні. Який піст на війні, люди добрі. Звичайно, що вони теж хочуть того, тої частинки тепла, частинки нашої уваги і нашої любові, яку ми вкладаємо в ту працю, ті смаколики, які ми передаємо туди. Ось, тому от недавно, буквально на днях, декілька, на тому тижні минулому ми готували вареники. Також відправили. Постійно стараємося, декілька разів на рік стараємося вареники готувати. Особливо зимовий період постійно. І Пасхи також. І Пасхи зараз. Ну, це вже ми зараз вже після, будемо після свят, зберемо теж, я думаю, прихожани відгукнуться і теж наш сюди центр допомоги АТО. Скажіть мені, отче, а як в вашій родині зустрічають? У вас ж велика родина, у вас троє дітей, у вас двоє онуків вже, та? Час просто біжить катастрофічно, тому що я пам'ятаю вашу родину, колись ми знімали також передачу, ще взагалі в школу ходили діти, а час змінюється. Як святкують зазвичай? Ну, до вас приїздять? От так, як і святкували, так і святкуємо. Так святкуємо, як ми скажемо, ця дружина завжди каже, от як мене мама навчила, бабуся, от ми з Галичини родом, з Тернопільщини. Я якби тернопільсько-львівський, бо мала батьківщина Тернопільщина, навчався, мама працює в Новому Роздолі на Львівщині, Львівська область, вчителем. Там навчався, дитинство, юність прийшла. Так, як от ми звикли, знаєте, от у нас на Західній Україні, Галичині. Ну, зараз же у вас діти її так, в Хмельницькому. І тут цю модель. Але всі збираються до вас у Стару Синяву. Збираються всі сюди при можливості, якщо є така можливість фізична, приїжджають. От раніше там дружина з дівчатками ці пасочки пекла. І традиційно ми їх завжди печемо. Ми, як правило, не купляємо в магазині. Ми печемо, ну, вони печуть дівчата, дружина, дівчата. Зараз вже дівчата дорослі, вже старшенька
працює Наталія, Іванечка ще навчається. Але вони але у нас, приїжджають, у вас медики? Вони, та, діти медики. Андрійко медик, теж старший син і діякон зараз. Ага, тобто він діякона, і так, допомагає служить. Ще й вам. Так, угу. Ось, а дівчата медик. Наталія працює терапевтом. Дуже приємно мені взагалі про вашу родину чути. Але наостанок я ж я хотіла би запитати, є обов'язковою такою традицією в нашому народі, що от після Великодня навіть є таке, що ну, в різні періоди, але є таке, що навіть і в цей день, або на наступний день, або її називають поминальна неділя, гробки так звані. Так? Так, люди так, йдуть на цвинтар для того, щоб побути з тими, кого вже давно немає. Так? Як от ви, отче Олеже, дивитеся на те, і ваша взагалі думка відносно того, що відбувається також там певна трапеза, тобто несуть так само і Пасху, крашенки, вино, от як потрібно це робити чи не потрібно? Ну, звичайно, що я як священик, як, угу. як пастир, я не рекомендую цього, тому що воно якби несумісне. Тобто знаєте, це не то місце. І не те місце, і не для того, головне, не для того ми йдемо на цвинтар, угу. щоб там трапезу влаштовувати, обід поминальний. Це можна вдома зробити. Угу. Ми йдемо для того, щоб помолитися, згадати їх молитвою, принести їм оту звістку радісну, Христос воскрес, тому що Він воскрес не тільки для нас, Він воскрес для них, для нас всіх, в Бозі немає мертвих. Оці слова Святого Писання, Старого Завіту. Я Господь, я Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, я Бог живих, а не Бог мертвих. Немає в Бозі мертвих. Mm-hmm. Тому ми цю їм несемо звістку, в першу чергу. Ось. Ну, якщо там люди приїхали з далекої дороги, десь там сіли, спочили і там обідали культурно. Зрозуміло. І звичайно, так само те питання, яке зараз теж дуже на сьогодні є актуальним, це відносно того, відносно штучних квітів. Та люди йдуть, несуть штучні квіти. Ваша думка? Ну, скажімо так, я противник такий ліберальний, такий поміркований. Я розумію, що це неправильно і шкідливо навіть. З точки зору екології. З точки зору екології і з фінансової сторони. Ну яка користь штучного? Краще посадити живі чи принести живі. Ось якусь матеріальну допомогу там при можливості надати тій родині. Якщо, наприклад, там чи хтось когось відійшов у вічність, там от такі речі. Але я розумію, що це потрібен час, щоб люди еволюційно до цього усвідомили. Так, прийшли, що все ж таки краще робити так, а не так. Розумію? Я зрозуміла. Тому тут я така. Угу. Ну і тоді я вам дуже дякую за цю зустріч, тому що час також швидко дуже сплив, я але дякую, мені Наталочка, цікаво було з вами поговорити. Обов'язково дякую. Привіт матушці Марії і усім старі синяві. Передам. На згадку вам такий подарунок перед Пасхою. Боже, Наталя, прийміть. Та ось, закон Божий. Тут є про воскресіння, тут є про духовне. Ось, тому що не хлібом єдиним, як сказано. Господи, слові Божі. Дякую вам. Та вас Бог береже. Дякую. Хай буде мир в Україні. Постійно молимося за мир, за Україну, за наших воїнів. Постійно, тому що це наша біль, це наша доля. І минуле народу це минуле церкви. І майбутнє народу, держави – це майбутнє церкви. Дякую тому вам. Тому ми маємо бути разом. Дякую ще раз. Слава Ісусу Христу. Віки слава. Дякую вам. І також дякую нашим глядачам. Була програма «Під абажуром». Світлих вам дійсно свят. Ну, як кажуть, смачної Пасхи і ковбаски. Легко. До побачення.